Організований потік туристів за кордон у першому кварталі зріс на 9%, повідомляє Державна служба туризму і курортів України. Проте, за словами операторів, 70-80% путівок вони продають зі знижкою, оскільки напередодні сезону надто оптимістично оцінили цьогорічні тенденції. Тому що оператори не успівають реалізувати те, що у них є, у них залишається излишок. Якщо излишок не реалізувати за стоїмость меншу, ніж собівартість, то це якби перетворюється в повний великий мінус. Навіть на сьогоднішній день, несмотря на всю економічну ситуацію, на ринку можна приобрести путівки стоїмостю 250-300 доларів. Це при собівартості тура в 600-700. У боротьбі за клієнта деякі туроператори демпінгують. Та й самі країни, з огляду на повільні темпи відновлення економіки, аби привабити мандрівників, подбали про зниження цін на курортах. І війни на ринку туроператорів, і наслідки рецесії на руку відпочивальникам. То, що навіть готелі, астрани роблять велике кількість акцій. Це і безплатні ночі, наприклад, платиш за 12 ночей, живеш 14. Це і дополнительне питання, наприклад, платиш за проживання з завтраком, а получаєш проживання з полу. Збитки в Україні покриває успішна робота в Європі. Планувати роботу на наступний сезон туроператори будуть по завершенні літа. Підіб'ють підсумки, а тоді вирішать, чи зменшувати кількість пропозицій. Якщо попит зростатиме, можна буде підняти ціни.